Депутати Європарламенту шоковані почутим від голови Верховної Ради. У Страсбурзі почали збір підписів під зверненням до українського парламенту, в якому євродепутати вимагають дати об'єктивну політичну оцінку поглядам та заявам спікера. На запрошення Європарламенту один з лідерів української опозиції Олександр Вілкул провів у Страсбурзі серію зустрічей. Обговорювали й це питання. С коллегами-евродепутатами по их приглашению мы обсудили очень серьезный рост радикально-националистических настроений в Украине и насилие с этим связано. Особенно много обсуждался вопрос по их инициативе о высказываниях в одном из центральных телеканалов спикера украинского парламента господина Парубія, которые оправдывают Адольфа Гитлера. Вот они только за один день работы Европарламента собрали больше 10 подписей, это обращение к украинскому парламенту, to members of the parliament of Ukraine, в котором они четко указывают, что не может быть вторым человеком в государстве человек, который оправдывает Гитлера. В Европе не то, чтобы руки ему никто не подал, а наличие такого человека в государственных органах даже теоретически невозможно. Під зверненням до Верховної Ради вже поставили свої підписи члени Європарламенту з Великобританії, Німеччини, Чехії та Польщі. Збір підписів продовжується. Мій батько був матросом, боровся у роки Другої світової війни саме для того, аби не дозволити нацистам захопити світ. Те ж саме робили мільйони українців. Тож те, що заявляв цей джентльмен, висловлюючи в певному розумінні нацистські погляди, як би він не намагався їх закамуфлювати, є абсолютно неприйнятним для нас. Євродепутати відзначають, що українська влада не може обмежитися лише декларуванням вірності європейським цінностям. Парламентарі чекають рішучих дій із засудження заяв політика, які називають неонацистськими, особливо беручи до уваги особисту історію Андрія Парубія як засновника соціал-націоналістичної партії України в 90-ті роки. Чимало істориків оцінюють її ідеї як ксенофобські та антисемітські. Мені, як європейському політику, дуже тривожно чути висловлювання на такому високому рівні в українському парламенті. І я думаю, очевидний той факт, що мої колеги погодились поставити підписи під документом, який запропонував пан Вілкул. Не можна порівнювати демократію та референдум з діями і поведінкою націонал-соціалістів і Адольфа Гітлера. В 21-му столітті це неприпустимо. Яна Богославська, «Цей день».